Всім привіт! З вами Євген Конішевський, і я сьогодні знову на воді, але не на рибалці. Сьогодні будемо знімати для вас крутий контент, знімати трішки екшену, тому що рибалки — це добре, а дуже багато від вас побажань зняти щось прикольне, щось круте. І зняти щось з бюджетними снастями, а не з топовими. Саме тому сьогодні ми виїхали зняти краш-тест і поламати наші вудки. Сьогодні будемо намагатися зламати Brain Apex Telecarp. Чому карпова вудка? Тому що саме вони мають ті характеристики, завдяки яким можна далеко кинути, помучити їх гарненько на виважуванні, на підйомі різної ваги. Чому теле? Тому що більшість, напевно, з нас починала свій риболовний шлях саме з телескопічних вудок. І сьогодні хочеться показати, на що саме здатен цей бюджетний телескоп. Тому перший у нас тест буде на довжину закида. Буду намагатися закинути. Давайте спробуємо зі 120 метрів, тому що 100 для карпової вудки — це не так уже й багато. Спробуємо закинути на 120 метрів спочатку звичайний груз, потім перегрузити бланк по тесту. Давайте спробуємо вдвічі, а там як вийде. Тому зараз на маркерних кільцях відбиваю 120 метрів і погнали! Ця вудка є в двох кольорах, але таку симпатичну біленьку поки мучити не буду. Розпочнемо з її класичного темного варіанту. Поїхали! Ну що, дистанція 120 метрів. І чи справиться ця вудка чи ні? Груз у нас трішки більше 140 грамів. Тобто по тесту ми вудку поки не перегружаємо, а просто подивимось, що вона може на дальній закиду. 120 метрів, телескопічна вудка, довжині 3,2. Поїхали! Не докинув 2 метри, але я бачу, що просто-напросто не нагрузив достатньо вудку. Зараз ми це виправимо. Так, дубль 2. На дистанцію 120 метрів. Гарно пішло. Оп! Ледве руку не відірвало. Все в кліпсу, все чотенько. Дистанція 120 метрів цією вудкою подолана. Тепер пропоную збільшити вагу нашого груза вдвічі. Я вже сумніваюся, що на цю дистанцію ми такий тяжкий груз закинемо. Але все ж таки спробуємо. Думаю, що все-таки в вудці нічого не буде, але все ж таки так далеко, таким хльостким забросом, навряд чи нам вийде це зробити. Але ж ми приїхали робити краш-тест, тому зараз спробуємо. І так, додаємо ще один такий же тяжкий груз. Вага нашого грузила вже 275 грамів майже, тому техніка безпеки. Тому що коли, не дай Бог, вудка зламається і така тяжка штука прилетить в голову, то тут мало приємного буде. І так, перегружаємо ми вже вудку по тесту. Ох, відчуваю вже цей... Слухайте, тягне прям донизу. Так. Не знаю, мало я каші з'їв чи не мало, щоб таке пульнути на 120 метрів. Ось зараз і перевіримо. Фух. Так, трішки нервую. За своє життя зламав не так багато вудок. І не хочеться поповнювати сьогодні свій арсенал. Але все ж таки вудку ми будемо мучити поповні. Тому 120 метрів. Вага 175 грамів. Поїхали. Thank you.
Ех, не докинув. Але відчуваю, що вудка може ще. Тому зараз пристріляємося з другого дублика, спробуємо все ж таки допульнути. Але ви знаєте, на метрів 100 точно поклав. Може й більше. Зараз подивимось, скільки я не докинув. Щоб тягати такі тяжкі грузила, думаю, яку ж катушку з собою взяти, і нічого краще не придумав за сподову Шамана Ультегра. Тому що саме вона розрахована на такі навантаження, тому будемо пробувати нею. Так, дубль 2. Полетіло гарно. Друзі, не докинув метрів 5. Ну, по воді подивимось. Де? Метриків 5 не докинув. Слухайте, ну для такої ваги я вважаю, що з цим показником можна погодитись, да? Не будемо намагатися робити третій дубль. Третій дубль не будемо робити, але ви знаєте, ваги ми ще додамо. Да? Що таке 270 грамів? Зараз накинемо трішки ще. Отаку от галамагу зараз буду намагатися закинути. Вага більше, ніж пів кілограма. Зрозуміло, що не для якої дистанції я не прив'язуюся. Просто-напросто буду намагатися максимально далеко закинути. Сподіваюся, що це буде виглядати ефектно. І сподіваюся, що вудка все-таки витримає, тому що в мене ще на неї сьогодні дуже багато планів. Поїхали, будемо пробувати. Єдине, що замінив шок-лідер на більш потужний, тому що мій все-таки був занадто тонкий. Сподіваюся, що цей селектовський це все діло витримаєте. Просто подивіться, тяжко його тримати. Не знаю, як зараз... Ого! Як це буде виглядати і відчуватися на кінці вудки? Ой, друзі! Коротше, треба цього, брати з собою вже дубльори і каскадьори на такі зйомки, бо це не просто так вам. Ну що, закидаємо? Друзі, сподіваюся, що ця штука сьогодні не відпрацює. Слухайте, ну до такого мене життя не готувало. Ой, трошки страшно це все робити. Ще й зважаючи на те, що біля знаходяться камери, ну. Так. Телекарп не підведи. Раз, два, поїхали! Торможу навіть цей закид! Хочу далі! Та ви що? Йо-моё! Оце потенціал! Я навіть не здогадувався, чесно кажучи. По ногах нічого не побігло, але, чесно кажучи, це було трішки стрімновато. Зараз перевіримо ще разочок. Відчуваю, що вудка може кинути далі, чим ізначально намагався закинути. Є. Та, слухайте, вже впевнено, ну як, трошки впевнено, що ця вага тягне тебе назад, але... Так, другий закид, вага більше, чим пів кілограма. Слухайте, давайте посчитаємо хоч по обертах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 60 з копійками обертів. Десь по 80 з копійками сподова Ультегра вимотує. Ітого ми маємо дистанцію плюс-мінус там, метрів 50. На 50 метрів пів кілограмовий груз, друзі. Слухайте, ну як по мені, то не хочеться більше кидати. Треба цю вудку спробувати навантажити ще якось. Друзі, про техніку безпеки я подбав. І при закиді також. Але подивіться, від такої ваги
Навіть не витримав мій напальчник. Тому би, напевно, кидав без нього, був би без пальця. Це просто капець, подивіться. Прорізало просто навпіл, просто до пальця. Я вам обіцяв екшен, і ви його отримуєте. Як ви бачите, техніка безпеки вже на іншому рівні. Тому що зараз будемо намагатися підняти колесо 17 радіуса за допомогою цієї вудки. Вудку я змінив на білу. Вважаю, що попередня справилась зі всіма закидами на бездоганно. Ми її перегрузили по тесту майже 4 рази, і вона все одно пульнула цю здоровенну балабуху більше, ніж на 50 метрів. Тому по закиду в мене питань немає, я вважаю, що у вас теж не буде. Але зараз будемо намагатися підняти, точніше, хоча б відірвати від землі колесо 17 радіуса. Як ви розумієте, на звичайній рибалці у вас таких навантажень ця вудка ніколи не отримає, але все ж таки я знаю, що дуже багато риболовів дістають, точніше намагаються діставати рибу з води без підсаки, навіть там толстолобів і коропів. Тому зараз ми намагаємося цю вудку нагрузити на виважування. Але, як я ж кажу, що на риболовлі таку вагу ви навряд чи будете на неї брати. Я впевнений, що, на жаль, ця вудка зламається, я ж кажу, але я її зламаю тільки тому, що сьогодні я вам обіцяв екшен, і ви його отримуєте. Не будемо спішити, будемо помаленьку намагатися його все ж таки підняти, тому що різким рухом можна дуже швидко зламати наше вудлище. Фух! Чесно кажучи, трошки переживаю, трошки стримнувато, але куди діватися? Для того, щоб волокна карбону, коли вони порозлітаються, не пошкодили ні голову, ні обличчя, я ж кажу, техніку безпеки трішки ми збільшили. І руки теж саме, тому що в кого колись ламалась карбонова вудка в руках, мене зрозуміє, коли волокна карбону нереально майже дістати з-під шкіри, тому так. Закручуємо наш фрикціон. І будемо намагатися піднімати. Ой, друзі, хрустить. Голову опущу. Хрустить, але піднімає. Йомай. Слухайте, ну тут прям сили, аби вистачило сили. Друзі, не можу. Не можу підняти, це просто якийсь страшняк. Я вже навіть не знаю, як її брати. Друзі, піднімаю! О, слухайте, прям сили покидають на рівному місці, ви бачили це? Оп! Слухайте, колесо вже піднімалося. Давай, рідненька, ще трошки потерпи. Опа! Слухайте, не вистачає висоти машини, щоб повністю рівномірно навантажити бланк. Зараз спробуємо прям аж отак от. Опа! Ага! Друзі, ви це бачили? Витримало. Колесо вже почало відриватися, але не витримав наш шнур. Друзі, це був найтовщий шнур від селекта, і він не витримав, він порвався. Слухайте, я, чесно кажучи, хочу зарахувати цей тест знову-таки не в нашу сторону, а в сторону вудки, тому що вона його прийшла. Просто-напросто колесо відривалося від землі. Ви уявляєте, скільки воно взагалі важить? Слухайте, я думаю, що потрібно трішки збільшувати ставки. І, чесно кажучи, все-таки вудку ми сьогодні спробуємо поламати. У мене ще є один тест. Він зовсім не стандартний, зовсім не рибацький. Але, чесно кажучи, дуже хочу випробувати, чи справиться це вудлище із ним. Тому давайте спробуємо. Друзі, останній наш тест, і ми придумали перевірити, чи потягнеться вудка автомобіль на нейтральній передачі, чи не потягне. Поки дивитесь це відео, пишіть в коментарях, як ви вважаєте, вдасться йому потягнути машину чи ні. Критичний вугол на бланку спробую не давати,
Нагадаю, що жилка в нас намотана. Це Select Basic PE 0.26. І коли ми тягнули покришку, ви бачили, що саме не витримав шнур. Тобто не вудка, а шнур не витримав. Максимально закручений фрикціон на катушці Apex SV, морська серія. І, чесно кажучи, я був в шоці, що вона теж витримала тест з покришкою. Ну що, спробуємо все-таки зламати цю вудку. Поїхали! Автомобіль на нейтральній передачі. Як ви бачите, ми зараз знімаємо декількома камерами. Видно повністю весь автомобіль, щоб ніхто не сказав, та ви його самі пихнули. Ну, це якщо нам вдасться все ж таки зрушити його з місця. Тому поїхали. Так, тут головне не брякнутися на попочку. І ховаю все-таки голову, щоб не пошкодити, якщо трісне вудка. Ой, друзі, вудка тріщить. Автомобіль не котиться. Да, таки, друзі, знову не витримав наш шнур. На цей раз посередині. Минулого разу було на вузлі, на цей раз посередині. Що робимо? Ще раз. Він опять трісне. Так, шнур наш перев'язуємо і пробуємо ще раз. Зараз спробуємо якось зв'язати, я не знаю, двійним способом його. Друзі, ну що, дубль 2? Дуже шкода буде, якщо не витримає знову шнур. І так, поїхали! Фрикціончик на максимум. І знову шнур. Так, зараз щось хімічимо. Спробуємо його намотати на шпулю, складячи вдвічі. Давайте спробуємо. Тому що поки що я бачу, що програє тільки шнур. З жилкою, з вудкою все добре. В'яжемо подвійний вузол. Оце все діло намотуємо трішки на шпулю і після подвійного вузла оці дві частинки шнура, що в нас вийшли, крепимо в шпулю нашу. І тепер двійний шнур, ось ви бачите, рожевий з фіолетовим. Тепер двійний шнур продіваємо крізь кільця. Тим самим збільшимо просто-напросто розривну його нагрузку. На жаль, не вдвічі, але трішки збільшимо. Ось дивіться, дві перші невдалих спроби наших. І тепер беремо подвійну. Але біля вузла складемо її ще раз вдвічі. Тобто подвійну заводимо і прямо тут зав'язуємо один вузлик, другий вузлик і на всякий випадок навіть ще третій. Оп! Друзі, чесно кажучи, хотілося для вас почати знімати якісь прикольні фішечки, але так втомився, що краще б я поїхав би половив би якихось великих риб. Але я скажу, мені здається, що такий формат має право на життя в українському Ютубі. Якщо ви з цим згодні, обов'язково залишайте свій коментар. Я ще не знаю, як закінчиться це відео, але обов'язково пишіть, що б ви хотіли побачити в наступних краш-тестах. Поїхали! Капець! Страшновато! Друзі, ну, маніпуляція з подвійним шнуром дає свій результат. Але машина, на жаль, не їде. Подвійний шнур теж не витримав. Я не знав, що таке може бути. Як зламати вудочку? Це трендець. Подивіться, що приходиться хімічити, щоб все-таки зробити те, що хочеться. Склав шнур вже не в два рази,
а в 4. Тобто виходить отака от, подивіться, лента, яка має нагрузити наш бланк, який ні під яким тестом не хоче ламатися. І сподіваюся, що все-таки його дожати, добити. Тобто тут 4 жили, шнура 0,26. Жесть. Так, ну що, ми нашу конструкцію трішки зміцнили. В нас тепер 4, в 4 складений шнур. І трішки удлінили ми це все діло ниткою паракорда. Ну що? Дубль, я вже не знаю який. 3-4. Пробуємо. Сподіваюся, на цей раз шнур витримає. І або поїде машина, або все-таки зламається вудка. Поїхали. Слухайте, відчуваю, як гнеться навіть в руках прямо ж. Друзі, ну це нереально просто фізично. Дуже складно. Слухайте, знову порвалося все діло. Це просто жесть. Просто жестяк, я не знаю, що робити. Чесно кажучи, аби в машині знайшлася якась нитка не сильно товста, що прилізла в кільце, ми б цю нитку намотали на катушку і попробували все ж таки реалізувати свою задумку. Ви просто подивіться на цю товщину шнура. І він рветься. Я так думаю, що насправді хотілося зняти, я ж кажу, екшен, хотілося зняти, як вудка ламається на закиді, як вона ламається при нагрузці. Але я думаю, що просто-напросто ми це реалізуємо в наступному нашому краш-тесті. А в цьому краш-тесті Apex Telecarp переміг. І я думаю, що краще ми це вудлище не зламаємо, а подаруємо комусь з наших підписників. Тому, друзі, слідкуйте за нашим каналом, слідкуйте за виходом наших відео, і я думаю, що в наступному своєму влозі я розіграю цю вудку. Ось тільки придумаю якийсь цікавий конкурс. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк і залишайте коментар. А в наступному влозі розіграємо вудку.